Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до події. У Миколаїві вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Людей, які брали участь у мирному протесті і загинули від снайперських куль у центрі столиці 4 роки тому. Біля пам'ятника героям Небесної Сотні велелюдно. Тут молодь, посадовці, волонтери, військовослужбовці та пересічні містяни. Вони прийшли, аби згадати події чотирирічної давнини, коли на Майдані між владою та учасниками мирної акції почалося протистояння. Кожна країна повинна пам'ятати своїх героїв. Ці люди, які загинули, вони нам дали цю надію. Перед початком акції виступив голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко, який згадав тих, хто першими полягли на Майдані у лютому 2014-го. Неможливо казати про Небесну Сотню, не згадавши цих хлопців, яких вбили 14 лютого. Це Нагаян, Чезізневський, Сені, Вербіцький. Це почалася відверта війна між тими можновладцями і простим людям, який відверто від душі висловив свою позицію. Присутні запалили свічки, а священники кафедрального собору Кашпирівської ікони Божої Матері відслужили молебен у пам'ять про загиблих героїв Майдану. Згадали і воїнів, які полягли під час антитерористичної операції на Сході. Через 100 років ми вшановуємо героїв Крут, так само через 100 років будуть все одно вшановувати героїв Небесної Сотні. На завершення учасники акції поставили лампадки та поклали квіти до пам'ятника героям Небесної Сотні. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Лицарі новітньої історії. Фотовиставка під такою назвою відкрилась у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Експозицію презентували у співпраці з добровольчим українським корпусом. Експозиція з 26 світлин розповідає про повсякдення добробатів в зоні проведення антитерористичної операції. Фотографії зроблені самими військовослужбовцями без використання професійної техніки. До цього організатори вже презентували ці світлини, але в формі фотосушок не тільки в Миколаєві, а й у Вінниці. Вирішив зробити такий широкий формат з залученням багато людей, військових, волонтерів і так далі. Прийшло багато молоде покоління фактично, на це і є розрахунок, бо воно має знати на майбутнє з ким історію своєї країни і своїми очима. Презентували фотовиставку з творчими виступами студентів, бібліотекарів, а також військовослужбовців. Серед них кіборг із позивним «Сьома». Снайпер в прицел видит глаза славян, по ту сторону, где душу забил бурьян, а где-то в небе пролетает самолет над головою депутаты на курорт, на Мальдивы среди купальников и шорт, оставляя под собой аэропорт. Володимир Семишкін – учасник бойових дій на Сході України, захисник Донецького аеропорту. На виставку прийшов поспілкуватися з молоддю і розповісти про пережите. Це наша історія, це як такий із краєугольних камінь становлення української державності, по моєму мненню. І людей, які не були, треба до цього привлекати, як-то от, поки живі ще учасники цих подій. А от тут живий чоловік, такий же, допустим, ровесник, там, не намного старше, простим язиком, коли розказує, я думаю, цікаво. Прийшов на презентацію Сергій Гусіді. Чоловік після повернення з зони АТО активно займається патріотичним вихованням молоді. На фотовиставку запросили побратими. Показати молоді, школярам, студентам, яке наше було життя на війні, і фотосвітлини, вірші. Зараз будемо ділитись спогадами. Якщо ця виставка буде працювати декілька тижнів, принаймні, всі, я б запропонував вчителям, заучам з виховної роботи брати діточок і приходити сюди до бібліотеки і розповідати, запрошувати нас, учасників бойових дій, ми їм більше розповімо.
На відкриття виставки прийшли і миколаївські студенти. 15-річна Злата Постика розповідає, найцікавіше тут – можливість поспілкуватися із захисниками України. Спросити, як вони, як їм було там, що вони робили. Важко їм зараз реабілітовуватися, пристосовуватися до сучасного життя. Ми пройшли виставкою, подивилися на фото і нам розповідали про зброю. Фотовиставку відкрили на честь героїв та в пам'ять про загиблих за незалежність України. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.